Ларису Гук, експерта в галузі сільського господарства, інформаційно-аналітичного центру «Агроперспектива», зараз доєднемо до нашого ефіру. Пані Ларисо, я вас вітаю в нашому ефірі. Пані Ларисо, давайте поговоримо про цьогорічний врожай. Ми зараз побачили матеріал Єлизавети Кротик про те, як збирають соняшник на Миколаївщині. І там дуже велика проблема з врожайністю. А взагалі, які цифри маємо? І як от посуха вплинула на врожайність цього року? І які культури найбільше постраждали? Давайте з хорошого. Врожай є. Україні 100% буде всього достатньо, щоб не хвилювалися. Ми зібрали зернові, пшениці маємо більше, ніж 21 мільйон тонн, це основа для хлібу, тому хвилюватися не треба, хоча за звичайну якість, те, що зазначали фермери навіть у репортажі, якість врожаю цього року гірше, ніж там торішнього чи позаторішнього. Що стосується того, що наразі збираємо? Почали збирати соняшник, почали збирати сою, ще не почали збирати кукурузу. Насамперед, те, що швидше за все хвилює фермерів, це культури, які є експортоорієнтовані і які можуть забезпечити прибуток безпосередньо господарству, податки в державу і ті донати, які відправляються хлопцям туди, ну, на передову, умовно кажучи. Тому так чи інакше всі переживають за те, чи ми заробимо на врожаї. Оце, мабуть, головне. З точки зору кількості, зазвичай Україна завжди врожай мала, має і, будемо сподіватися, буде мати. З точки зору грошей, які ми на цьому заробимо. От насамперед це експорт. Що постраждало від посухи? Ці так звані експортоорієнтовані культури. Соняшник, кукурудза, соя. От на них є така величезна ставка. Самі розуміємо, що спека вплинула, але в душі кожного там і фермера, і нас є сподівання, що десь технології, десь насіння, ну, допоможуть вискочити хоча б на якусь мінімальну прибутковість. От оце головне, ну, на сьогоднішній день. Наскільки я зрозумів, все-таки найбільше постраждає зараз експорт. А щодо внутрішнього ринку, як вважаєте, чи будуть на якісь товари підвищуватися ціни, а можливо на якісь навпаки впадуть? Я би не хотілося про те говорити, а ціни будуть рости. Хочемо ми цього чи не хочемо. На що можуть ціни впасти? На овочі, тому що сезон, і тут буде залежати від того, яка буде пропозиція. Та ж сама спека цьогоріч, вона вплинула навіть на овочі, якісь навіть зараз зростають. Те, що, наприклад, говорять пекарі, вони навіть погрожують тим, що будуть перебої з хлібом, тому що вони не витримують, бо зростає в ціні пшениця, зростає в ціні борошно, і так само там пекарі намагаються, ну, у всякому разі вони так декларують, що будуть підвищувати ціни. Чи витримає це гаманець пересічного українця? Тут треба дивитися на те, наскільки змінилася культура споживання того самого хліба. Це погана новина, але якщо на загал взяти, то так чи інакше, ну, ціни швидше за все будуть рухатися вгору, ніж вниз. Як би нам цього не хотілося, ми живемо в умовах ринку і в умовах бізнесу. Якісь товари йдуть вниз по сезону чи з-за того, що є достатній рівень пропозицій, якісь будуть рухатися вгору. І це не тільки проблема України, це проблема глобальна, тому що їжа – це є їжа, і їжі, як на загал, її там швидше не вистачає, ніж є її достатньо. Хоча з іншої сторони, можливо, її достатньо в одній якійсь точці планети, не вистачає в іншій, але це вже проблеми логістики, умовно кажучи. Пані Лариса, окрім посухи, з якими проблемами зараз аграрії ще стикаються, от найчастіше під час своєї роботи, і як вирішують ці проблеми? Я думаю, що насамперед, крім питання війни, одна з головних проблем – це питання фінансів. І про це говорять не тільки аграрії, які працюють на прифронтових, чи там в зоні ризику на загал, чи більш-менш на безпечній території, питання фінансів. Тому що вкладати в землю треба більше, в тому числі і через питання погоди, яке, скажімо так, вистрілило цього року. І це буде і сьогодні проблемою, і на завтрашній день. Тому що
фінанси в Україні, як би ми хотіли того визнавати чи не визнавати, вони є дорогі, особливо для фермера. Так, держава має ряд програм, які намагаються допомагати фермерам, але якщо брати там в умовах окремо взятого господарства, фінанси є дорогі. І питання там ціни на окремо взятий товар чи на окрему культуру є визначальним для господарства, про що вони завжди говорять, чому для них важливо там і питання врожайності, і питання ціни, за якою вони можуть продати ту чи іншу і іншу культуру. А щодо от власне державних програм для фермерів, які зараз існують, і чи охоче підприємці користуються цими програмами? П'ять, сім, дев'ять – це те, що взагалі там нам напрацьовано, відомо всім, є програма. Якщо більш там звузитися до аграріїв, я думаю, що всі фермери, там великі чи маленькі, будуть дякувати за те, щоб їх почули і запустили буквально там в серпні програму, де буде компенсація на гектар про 1000 гривень на тих територіях, які вважаються потенційно прифронтовими, і 2000 на гектар, які є в зоні бойових дій. Багато це чи мало, це залежить вже від конкретно кожного господарства. Є програми інші, там, які передбачають компенсацію за зрошення. Якщо ви там запускаєте програми і використовуєте ощадливу воду, яка там вам допомагає вирощувати врожай чи два врожаї, так само. Програм насправді є багато. Найбільша проблема, швидше за все, в тому, що не всі господарства про неї знають. Це перший момент. Не всі господарства можуть подати заявку, тому що засоби зв'язку є не на всій території України, в силу обставин, яких ми існуємо. І третій момент, що бюджет України, він же не гумовий. Як би ми не хотіли, перше питання – це допомагати воювати, а вже далі допомагати вирощувати. Ну, швидше за все так. Хоча величезна подяка донорам, які долучаються до максимальної кількості там програм, які пропонує українська влада чи Україна на загал, які там самі ініціюють наші там донори, партнери і так далі. Але так чи інакше, питання фінансів, мабуть, це є після того, що в нас є війна, це номер один для фермерів. Дякую вам дуже, пані Лариса, за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Лариса Гук, експерт у галузі сільського господарства інформаційно-аналітичного центру «Агроперспектива».